Перш за все, хотів би привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати всім миру, перемоги, якнайскорішої благополуччя. Перемога обов'язково, я сподіваюся, вірю, знаю, що буде в 2023 році, тому всім нам добра, миру і благополуччя. Перше, хотів би звернутися до мешканців нашого міста. На новорічну ніч у нас незмінна залишається комендантська година. Комендантська година буде з 23 до 5 години ранку. Святкування в центрі міста ніяких не буде. Новорічної ялинки у нас немає. Всі, будь ласка, перебувайте вдома. Вчора у нас відбулася нарада з поліцією. Поліція буде патрулювати в посиленому режимі. Будуть працювати військова служба правопорядку. Нагадую, що піротехнічні засоби також заборонені, буде ДФТГ також патрулювати, тому хто буде під час комендантської години, скажімо так, затриманий або буде знаходитися в місті, той буде затриманий і буде перебувати в відділку поліції для вияснення обставин. Тому, будь ласка, віднесіться відповідально до цього питання і в новорічну ніч проведіть, будь ласка, своєю родиною, своїми родичами. З 23 до 5 години комендантська година у нас буде і вона не відмінена. Коротко про стан справ в місті. Працюємо все в штатному режимі, об'єкти водопостачання, теплопостачання. Сьогодні масована ракетна атака, тому вже попередили і обласна військова адміністрація. Я попереджував в телеграм-каналі, що можливі аварійні відключення, тому чекаємо. Звичайно, що наші Збройні Сили спрацюють, наше ППО спрацює. Дякуємо їм. Сьогодні ми читаємо багато, що вже збито багато ракет, але все ж таки повітряна тривога триває. Водопостачання, теплопостачання в нас без змін, подається майже всі мікрорайони цілодобово. Теплопостачання працюють котельні згідно графіків відключення електроенергії. Єдине в нас питання по Сміла Енергопромтранс. Вчора був великий порив, відремонтували, але три будинки поки що залишаються без централізованого теплопостачання. Це по вулиці Кооперативній. Тому наберіться терпіння. Сьогодні, максимум завтра, ми будемо, комунальні служби будуть працювати. Чи буде зміна черг відключення електроенергії і коли? Будь ласка, не готовий відповісти, не задавайте такі питання. Ви бачите, що в нас щонедень то подарунки від нашого ворога, подарунки в лапках. Тому живемо так, як живемо. Поки що змін черги не прогнозується, скажімо так. Дай Бог, щоб ми жили в зелених графіках, не перебували в жовтих графіках, в графіках аварійних відключень. Дай Бог, щоб у нас така ситуація стабільна і була, як протягом останнього тижня. Ви всі бачите, що вночі вже світло не вимикається з 22 години. І в день ми живемо по зеленим графікам. Тому поки що так, але побачимо, що буде після сьогоднішньої атаки, тому що ми бачимо, що дуже активний ворог, дуже велика ймовірність ураження енергооб'єктів, інших об'єктів критичної інфраструктури. Новорічні свята комунальні служби будуть працювати без змін, розроблені графіки, графіки вивезення сміття і аварійні графіки. 2 числа ми всі виходимо на роботу, тому у нас буде, скажімо так, коротке святкування Нового року. Було запитання щодо автобусів новорічну ніч, 31 числа, чи буде якийсь змінюватися графік, чи традиційний? Традиційний графік, поки що нічого не змінюється. 1 числа, чи зможуть люди ранковими рейсами добратися? Буде традиційний графік, нічого не змінюється. Традиційно ми працюємо, Новий рік у нас проходить спокійно, без особливих святкувань. В місті, скажімо так, у нас єдина одна локація в центральному будинку культури, в нас розміщена, це вертеп, це новорічна ялинка, де можна сфотографуватися. Було запитання вчора, що центральний вхід до центрального будинку культури у нас закритий, сьогоднішнього дня він відкритий. Я, можливо, приношу вибачення, тому що у нас проходили там ремонтно-відновлювальні роботи, зокрема, це стосується генератора нашого, ми там монтували генераторну, пусконалагоджувальні роботи проводили генератора, тому тимчасово був закритий центральний вхід до будинку культури. На сьогоднішній день він відчинений, і хто має можливість, звичайно, коли під час повітряної тривоги воно буде зачинено, а без повітряної тривоги всі можуть відвідати цю локацію. Ще запитання по святам для дітей ВПО, що не було ніде оголошені. Взагалі про гуманітарну допомогу з початку літа не сповіщають їм, а вже тільки вони дізнаються з вашої сторінки про те, що відбулася якась видача. І чи будуть ще свята для дітей ВПО? Бо
якісь діти виявилися обділеними, не запросили? У нас не одне свято відбувалося для дітей ВПО. Я читав звернення деяких людей, які зверталися до нас. Зокрема, те останнє свято, яке проведено в ресторані «Ані», організовували тих дітей, які зареєстровані в нас в дитячих школах і в дитячих садочках. Ті діти, які зареєстровані, стали на облік. Тих ми запрошували особисто, але це діти були з 1 по 4 клас, тобто молодша школа. Старші діти не запрошували, оскільки в нас дуже багато. Меценати, ті, які проводили даний захід, оскільки не може вмістити заклад стільки багато дітей, скільки в нас перебуває в місті, тому було прийнято рішення запросити дітей, які в дошкільних навчальних закладах і які в молодшій школі. Тому поки що заходи, не поки що, а вже заходи для дітей ВПО вже відбуватися не будуть. Щодо з приводу гуманітарної допомоги, яка видається Червоним Хрестом, звичайно, є електронні форми. Хто не встиг зареєструватися, на жаль, ми не можемо зареєструвати. Якщо є необхідність, ви можете звернутися, будь ласка, або у нас на першому поверсі виконавчий комітет, ми обов'язково вас поставимо на облік, або в центр соціальних служб, якщо є у вас така необхідність, обов'язково вам буде видана гуманітарна допомога. Тому звертайтесь, будемо за можливості всім допомагати і всім надавати гуманітарну допомогу. На сьогоднішній день у нас є наявність, я дякую Червоному Хресту, обласній організації, зокрема керівнику Юлії Холодній. У нас дуже потужний сьогодні працює такий хаб. Дякую районній військовій адміністрації в особі начальника Валерія Бандурко, в них також працює хаб Черкаського району на території міста Сміла. Тому, хто потребує надання гуманітарної або благодійної допомоги, без сором'язливості звертайтесь до нас в приміщення або в центр соціальних служб, ми обов'язково будемо надавати. Тому що Червоний Хрест, коли видає, у них там 200-300 продуктових наборів, не всіх можна охопити, хтось більше ладнає з гаджетами, хтось менше ладнає з гаджетами, хто перший зареєструвався, тому і видається ця гуманітарна допомога, але вона є в наявності, тому, будь ласка, звертайтесь. Крім того, ми допомагаємо активно і Збройним силам України, силам територіальної оборони. Хто звертається, максимально стараємося допомогти. У нас вже завершився, можна сказати, бюджетний рік в нашій громаді. Вчора в нас відбулася чергова сесія, я рахую, що вона вже остання чергова сесія, ми вже підбили підсумки. Звичайно, в січні місяці підб'ємо підсумки фінансового року, тому що ще залишилося 3 дні до закінчення фінансового року. Ми максимально допомагали за цей рік, я дякую депутатському корпусу, дякую всій громаді, які активно сплачували податки, які долучалися до благодійної, гуманітарної допомоги. В загальному без благодійних коштів і без гуманітарних допомог ми з бюджету територіальної нашої громади перерахували для потреб Збройних сил України більше 22 мільйонів гривень. Тому я щиро дякую платникам податків. Працюємо разом, все заради перемоги. Ще раз хочу всіх привітати з Новим роком, побажати здоров'я, миру, благополуччя, терпіння головне. Я дякую всім смілянам за цей важкий рік, який у нас пройшов 2022. Сподіваюся, що 2023 рік буде роком перемоги. Ми обов'язково витримаємо, ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Дякую всім. До зустрічі у 2023 році. Слава Україні! Героям слава!